Нещодавно Лукашенко сказав, що президент України та Білорусі вже час їм зустрітись. Цікаво вийшло. Сказав Лукашенко, а приїхала Світлана Тихановська. Радий вас бачити, Світлана. Сьогодні я зустрілася з президентом Зеленським, і він упевнив мене, що позиція по Білорусі буде моцною і принциповою, і що білоруси можуть сподіватися на підтримку України у вирішенні наших питань. Я сподіваюся, що так воно і буде. Живі Білорусь! Живі! Слава Україні! Героям слава! Служу народам Беларуси и Украины! Уже больше за 90 человек загинули за свободу України. Ми змагаємося супроти того самого зла, супроти того самого ворога, і кожен робить свій унесок у нашу агульну справу.